Не надто властива живописній ретроспективі атмосфера душевної щирості, яка панувала цього дня в галереї «Ужгород», вочевидь спровокована особистістю автора. Активний у творчості Йожеф Рущак в Закарпатському малярському товаристві зажив рідкісну, на жаль, нині славу порядної і чесної людини. Він дуже активний і у громадських роботах. Він не просто, він не бездушний, його тривожить нутром колективні справи, людські справи, колегіальні справи. Це унікальний чоловік. Попри справжні людські чесноти, художник цікавий перш за все своєю творчістю. А мистецтво пана Йожефа продовжує дивувати і захоплювати колег. Його традиційні для закарпатської школи пейзажі характерні неповторною і сучасною манерою, яка вирізняє потужний пласт ні з ким незрівнянного Рущака. Мало хто з художників може передати оцю просторовість у природі, вітер, рух, оцю динаміку трави, квітів, природи. От кожний рух, шепіт оцих таких дрібних елементів, на перший погляд, мало хто з наших авторів вміє настільки гарно, гармонійно передати в своїх оцих композиційних таких ситуаціях оцей момент. І він це робить дуже рівно, настільки от на одному диханні він оцей момент передає, от я його відчуваю, і за це його дуже ціную і шаную. 70-річний ювілей – лише чергова зупинка переосмислення і визначення наступних намірів і, звичайно, нових полотен. Палаючі очі, натхненний голос, захоплення навколишнім світом і можливість усім цим ділитися з оточуючими. Чи багато людей можуть так достойно втішитися минулим і так щиро радіти майбутньому? Напевно, такого рецепту оптимізму прагнуть усі. Принаймні, спробувати його побачити можна, відвідавши виставку непохитного у своєму життєлюбстві Йожефа Рущака. На оцей мольберт, що у нас тут за спиною у мене, обично кладуть саму кращу картину. Я приніс білий холст. Білий холст, що він, то є продовження ще буде. Що цей білий холст буде тою кращою картиною, яку я ще не намалював.